Аборигенам Австралії повернули кістки місцевого жителя віком понад 40 тисяч років. У 1968 році в дюнах озера Мунго на південному заході континенту знайшли останки жінки, піддані кремації. А через майже 10 років неподалік виявили й чоловіче поховання. Вважається, що це найдавніші свідчення існування людини на території континенту. Їх назвали «Леді Мунго» і «Чоловік Мунго». Коли останки забрали для вивчення, місцеві аборигени почали домагатися, щоб їх повернули, оскільки ті були важливим символом їхньої самоідентичності. Жінку повернули в 1993-му. Її останки помістили у сховище виставкового центру Національного парку Мунго, а кістки чоловіка повертають лише зараз. Їх зберігатимуть у таємному і безпечному місці. Ми зможемо передавати цю спадщину майбутнім поколінням. Добре, що його через стільки років повернули. Ми постійно чекали цього. Ми помістимо його туди, де він знайде спокій. Виявлення останків перевернуло уявлення учених. Раніше вони вважали, що перші люди з'явилися на континенті 20 тисяч років тому. Та з'ясувалося, що це сталося ще на 20 тисяч років раніше.